Комплексні ремонтні роботи, що тривають на перехресті вулиць Доценка та Космонавтів, добігають кінця. Ще зовсім трохи, і тут відновиться транспортний рух, більш зручний та комфортний. Наразі на об'єкті виконано близько 70% робіт. Тут облаштували рух по колу площею 1400 квадратних метрів, створили 3 ділянки безпеки для розділення потоків машин, замінили комунікації, завершують дорожні роботи. Тут два об'єкти, поточний середній ремонт вулиці Доценко і реконструкція перекрестка вулиці Доценко і вулиці Космонавтів. Зроблено 300 метрів виконаної роботи по переустройству бетонного бортового каменя, площадки нові встроєні, фрезеровка произведена, підґрунтовка произведена і положений виравнюючий слой асфальтобетону. Это что касается поточного ремонта. Что касается реконструкции, перенесли троллейбусные линии, поставили бетонный бортовой камень где-то 350 метров, заново все, песчаный постилающий слой, положили геотекстиль, ткань, положили двуслойное щебеночное основание, нижний слой из щебеночно-песчаной смеси С5 и верхний слой щебеночного основания 16 сантиметров. Смесь С7. Обработана цементом. Нині реконструкція у розпалі. На ділянці від кола і до вулиці Пухова загальною протяжністю 700 метрів розпочали знімати старе асфальтне покриття. Потужна техніка справляється на відмінно. Закінчити цю ділянку планують за 2 дні, а потім її оновлять новим асфальтобетоном. Крім того, на об'єкті завершують укладати геотекстиль біля коло. Вже відзавтра на цьому місці буде новеньке покриття. Майже завершили встановлення бордюрів. До перекрестка з Пухова бордюри поставлені, залишились радіуси на з'їздах і на самому пересіченні з Пухова. Місце зовсім від Рокоссовського до Пухова, з з'їздами, радіусами, з карманами, з остановками, заїзними карманами, з остановками для транспорту, уложено 2500 метрів погонних бордюрів. Реконструкція фінансується за кошти міського бюджету. Загальна вартість всього ремонту на цьому об'єкті – близько 14 мільйонів гривень. Остаточно завершити всі роботи тут планують вже за тиждень.